прикладники – село у Зарічненському районі Рівненської області, розташоване на кордоні із Білоруссю. Тут в 2019 році на День захисника України оперативне командування «Захід» спільно із Рівненською обласною ветеранською організацією «Побратими» встановили меморіальний знак малому державному гербу України. 100 років назад Михайло Грушевський прийняв державний герб України як тризуб. 19 лютого, через 100 років, ми приймаємо його як малий державний герб України. І сьогодні ми вшановуємо державну символіку України. За 3 роки такі тризуби були встановлені на 6 прикордонних територіях. Мені дуже приємно, що на нашій Зарічненщині, якраз на кордоні з Білорусією, встановлено цей символ нашої країни – тризуб. Віктор Кушнерук, ще будучи на посаді головного інженера, розповідає, допомагав у його встановленні. Найприємніше, каже, бачити тут молодь. Це як державний п'ятий символ України. От нахід його відкрили, де то люди багато йшли і говорили, що поставили, що їх дуже мало є. Тризуб означає вшанування України, який вже вшановують багато років. Селищний голова Богдан Квачук каже, пишається тим, що саме на Зарічненському кордоні встановили меморіальний знак. Наш район один є із 6, в якому встановлений цей малий тризуб. Мені дуже приємно, це наша гордість. Ми гордимося цим і висловлюємо свою вдячність тим організаторам, які попіклувалися і все-таки зробили все можливе, щоб його встановити. Старший лейтенант Олександр Болужуйко каже, таких тризубів потрібно більше, аби популяризувати українські символи. Потрібно молодому поколінню виховувати патріотичний дух і патріотичний настрій. Державний герб – це один із 3 символів нашої держави. І дуже приємно, що це меморіальний знак, встановлений безпосередньо на державному кордоні. А це головний державний інспектор митного поста прикладники Андрій Смаглюк. Вважає, цей герб – відповідь країні-агресору. На те, що наша країна жива, наша країна працює, наша країна гордиться своєю історією, гордиться своїми символами. І я дякую всім людям, які причетні до встановлення цієї композиції, і мені надзвичайно приємно бачити реакцію іноземців, які прибувають до України. Також був присутній і народний герой України та волонтер Рівненської ветеранської організації «Побратими» Ігор Кол. Він привітав усіх українців із Днем Державного Герба. Хочу привітати всіх з Державним святом Герба України. Герб України – символ нашої волі, нашої незалежності. Слава Україні! А це ще один герб, який встановили у Рівному на території управління оперативного командування «Захід». На відкриття військові чекали довго. І ось в переддень відзначення Дня державного герба відбулось урочисте відкриття меморіального знаку із квітами та оркестром. Дозвольте мені від імені командувача військ привітати кожного військовослужбовця, кожного місцевого мешканця, 8 областей, які входять в зону відповідальності оперативного командування «Захід» та всієї держави. Миру, злагоди, добра і процвітання нашій країні. Олеся Джум, Антон Пухов, Олег Степанюк, телеканал ITV.